Закрите небо. В Коломиї показали реальні історії чотирьох жінок з Маріуполя та Київщини. Вибухову драму сьогодення продемонстрував Франкотеатр на сцені «Світовиду». Прем'єру бачили наші кореспонденти. Війна! Вистава називається «Закрите небо». В цій назві насправді приховано дуже багато сенсів. Кожен для себе зрозуміє, чому саме така назва. Упродовж усієї вистави глядачі у залі не стримують сліз, слухаючи історії чотирьох жінок, які виривалися з окупації та відчули на собі звірства нелюдів-агресорів. Цю драму на реальних подіях написала Неда Неждана, режисерка постановки. Коломиянка Ірина Ярмоленко зіграли виставу «Підлітки», актори мистецького об'єднання «Франкотеатр». Для мене вони хотіли зґвалтувати сестру, а їй же всього 12. Це було дуже-дуже складно. Найскладніший процес, коли ти пояснюєш дітям реальні історії жінок. Це чотири долі. І насправді кожна з них ще важча і важча і важча. І не всі з цих жінок залишилися живими. Ми на них не нападали. А вони багато разів і на нас, і на інші народи. Якщо мені, простій вчительці з історії, це зрозуміло, то як ці велике світу цього не усвідомили? Кожну героїню зіграли дві акторки. Це режисерське рішення Ірини Ярмоленко. Для того, щоб глядачу було цікавіше дивитися, щоб розмежувати фізичне тіло і душу, було прийнято таке рішення. Те, що відчуває фізичне тіло, говорили героїні, і душа, яка відчуває і яка ілюструє цей біль, і доповнює, захищає. Знаєте, хто мене врятував? Малюк. Боже, що з моїм хлопчиком? Він живий, от моєю дитиною, що з ним? Наступний показ вибухової драми «Закрите небо» відбудеться вже восени, а тому слідкуйте за анонсами. Допоможіть вистояти і перемогти! Загалом цього сезону Коломийський Франкотеатр зіграв 4 прем'єри. 3 вже відбулися. 4-ту «Невидимки. Загублений шлях» зіграють 29 червня на сцені мистецького центру «Світовид». Авторка та режисерка Ірина Ярмоленко. Розпочнеться вистава о 18-й годині.